Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про різдвяний ярмарок для допомоги ЗСУ, який організовують у Кривому Розі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку співзасновниця громадської організації «Порода», саунд-продюсерка від Джейка Олена Джуріна. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає благодійність ярмарку, кому саме і чим хочете допомогти? Так, розкажу. Ми весь прибуток від квитків, а також від продажів на ярмарку направимо на три різних напрямки. Розкажу трошки про кожен із них. Перший – це закупівля матеріалів для виготовлення димових шашок, які волонтерський штаб UBF, Ukraine Bike Family, який базується в Кривому Розі, виробляють весь час без зупину з самого початку повномасштабного вторгнення. Постійно покращують технологію виробництва, аби постачати нашим військовим більш якісний і корисний матеріал. Це перший наш напрямок. Другий – збір на позашляховик для 77-ї окремої аеромобільної бригади, а також збір на амуніцію для 79-ї окремої штурмової бригади. Ці збори запустили якраз учасниці нашої громадської організації. Вони волонтерки, і тому ми, звісно, підтримуємо їх, і якби наша спільнота долучається до того, щоб збори скоріше закрилися і потреби наших військових покривалися. Дійсно, підтримка і допомога їм потрібна щодня і постійно. А чи спілкуєтесь ви, ваші волонтери з військовими, які взагалі в них настрої і от основні масові потреби, адже постійно щось змінюється? Так, звісно, ми спілкуємося з військовими, оскільки військові є і в родинах учасників нашої громадської організації, нашої спільноти, також є безпосередньо учасники спільноти, які зараз знаходяться у зоні бойових дій, виконують службові завдання. І наскільки я розумію, постійно треба все, але, звісно, варіюються запити від, скажімо, бригади до бригади, і ми просто слухаємо в діалозі, узнаємо потребу і намагаємося з свого боку, знаходячись тут в тилу, збирати кошти або там шукати необхідні матеріали, чи то апаратуру, чи що просять наші військові. Не розуміюся настільки в військовій справі, щоб все це подробно вам зараз розказати, але ми слухаємо, що нам говорять військові, і діємо за тим, як вони нам кажуть. Так, дякую, зрозуміло. Різдвяний ярмарок у Кривому Розі, з чого складатиметься ця програма, що буде представлено? Ох, ми підготували дуже різноманітну програму. І насправді ми не змогли зупинитися тільки на ярмарковій частині, але про все по порядку. Ярмаркова частина, в ній ми об'єднали дуже багато виробників, саме місцевих, локальних криворізьких. Це люди, які займаються крафтом, і, наприклад, у нас будуть представлені такі напрямки, як м'які іграшки, поліграфія у вигляді всіляких листівок, наліпок, колажів, закладок, аксесуари, прикраси, домашній декор, текстиль, приємні торбинки екологічні, також одяг, новорічні прикраси, бо скоро Новий рік і, власне, різдвяний ярмарок – це гарна нагода порадувати своїх близьких такими унікальними об'єктами, які можна придбати на ярмарку, і таким чином ще й підтримати локальне виробництво, познайомитися з локальними виробниками, обмінятися контактами, підписатися на їхні сторінки, влаштувати таке мережування в цій сфері. І тим самим допомогти нашим захисникам, які наразі не можуть, не всі можуть святкувати так Різдво вдома і новорічні свята. Так. Звісно, так.
Окрім саме виставки продажу, який буде відбуватися на ярмарку, у нас також буде діяти сцена. На сцені буде музична програма, чотири виконавця, також криворіжці. Дуже різножанрово це все буде, від акустичного до постпанк, до построку, а також електронна частина, щоб ми в кінці могли трошки, можливо, навіть потанцювати, оскільки танець – це теж такий терапевтичний момент, який дозволяє трошки розслабити тіло і мозок, і якби відпочити. Відволіктись, так. Окрім того, на сцені ярмарку буде програма, яка складається з презентації низових соціально-культурних ініціатив Кривого Рогу. Можу на ній також зупинитися і подробніше розказати. Так, будь ласка. Ми в цій програмі намагалися об'єднати ініціативи, які були активні впродовж всього 2023 року, змінювали своєю діяльністю ландшафт міста, об'єднували навколо конкретних ідей, спільноти. Звісно, ми презентуємо нашу діяльність як громадська організація «Порода». Обов'язково хочемо, щоб презентували себе наші партнери, волонтерський штаб Ukraine Bike Family, які виготовляють димові шашки для ЗСУ. Будуть в програмі презентації низова ініціатива, яка називається «Рівні у Кривому». Це ініціатива, яка підсилює голос жінок, розказує про жінок, які вплинули на місто, на Україну, взагалі навіть на світові процеси. Важливо про це говорити. Ми покликали молодіжну таку ініціативу, називається «Природа». Це молоді люди, які також організовують в нас в місті культурні заходи і збирають на ЗСУ кошти. В основному це студентство, і ми дуже раді, що молодь у нас така активна, проактивна і свідома. Розуміє, що культура зараз тримається на плечах наших військових, тому ми хочемо, щоб про них теж узнало більше людей. Ще ми покликали презентувати свою діяльність Криворізький осередок «Фрі» – фундація регіональних ініціатив. Це всеукраїнська організація, яка має осередки в різних містах. І ми взаємодіяли з «Фрі», і ті теми, які вони підіймають на своїх заходах, вони теж завжди актуальні і носять якусь практичну цінність. І це також активна молодь, студентство, які вже зараз розуміють свою відповідальність перед суспільством і хочуть покращувати життя в Кривому Розі в Україні. І шостий проєкт, який буде презентуватися, це Кривий Ріг Cultural Center, проєкт культурного центру в Кривому Розі, якого нам так не вистачає. Він вже запустився в тому плані, що проведено декілька виставок на різних локаціях міста. Вони внесли такі серйозні сенси в культурний ландшафт нашого міста. І, звісно, ми підтримуємо також такі ініціативи, бо дійсно в Кривому Розі відчувається нестача поки що от таких саме фізичних просторів, де можна прийти і насолодитися культурою, мистецтвом, дізнатися про якісь нові форми. Тому от програма в нас складається з таких шести різноманітних ініціатив, і кожна щось вносить. Звісно, ми би покликали більше, в Кривому Розі значно більше цікавих ініціатив, але час обмежений, і ми сподіваємося, що матимемо ще можливість влаштовувати такі заходи на майбутнє, де будемо розказувати про всіх, мережуватися, знайомитися, співпрацювати на майбутнє. Це з основної програми. Звісно, у нас будуть невеличкий фудкорт, щоб люди почувалися комфортно і не були голодними.
А також ми запланували ряд інтерактивів, які ну, дійсно подарують багато теплих емоцій, і не тільки емоцій, а ще й подарунків, а також вироби, які ми зможемо зробити. Наприклад, у нас буде куточок колажної творчості, де кожна людина, хто забажає, може підійти і створити свій власний шедевр колажного мистецтва. Це не складно, це дуже навіть цікаво. А можливо, хтось вперше це зробить і зрозуміє, що щось в цьому є і піде далі в цьому напрямку, сподіваюсь. Також, оскільки ми збираємо гроші для виготовлення димових шашок, ми придумали такий інтерактив, як розпис димових шашок для наших захисників, щоб вони не тільки отримали важливий практичний предмет для своєї роботи, але також і частинку, знаєте, такої душі від людей, які ну, відправляють туди. А маємо благодійний розіграш з просто приголомшливою кількістю подарунків, які нам задонатили якраз таки наші учасники ярмаркової програми. Тому, я думаю, буде дуже багато радості у людей, коли вони зрозуміють, що отримати щось мають дуже великий шанс. І такі інтерактиви, як свопбокс, поясню, що це. Це, скажімо, окрема коробка, куди ми можемо приносити якісь приємні речі і складати їх туди, щоб хтось підійшли і взяли їх для себе в якості подарунка. Вільний обмін якимось приємними речами, можливо, маленькими предметами мистецтва, можливо, там, я не знаю, іграшками. Минулого один раз на івенті ми робили такі свопбокси, люди приносили навіть рослини в горщиках. Так. Так, це такий приємний момент, що всі можуть якийсь обмін енергіями зробити і на цьому рівні. І також, оскільки наближається Різдво, наближається Новий рік, ми б хотіли, щоб більше дітей, які опинилися в складній ситуації, діти-переселенці отримали подарунки, тому у нас буде під ялинкою, величезна ялинка в Палаці культури, де ми це влаштовуємо. І ми пропонуємо нашим відвідувачам принести якийсь приємний подарунок саме для діток, тому що діти зараз мають отримувати найкраще, наші українські діти. Так. Пані Лене, як я зрозуміла, вже не вперше проводите ви такий ярмарок, і дійсно, ну, ціль благодійна – допомогти так само, як і військовим, допомагаєте, ви зазначили, так і внутрішньопереміщеним особам, даруєте радість діткам. Скажіть, будь ласка, чи багато взагалі криворіжців зараз допомагають Збройним силам України, і чи складно нині волонтерам збирати допомогу? Насправді я не можу оцінити кількості, оскільки Кривий Ріг – це все-таки досить велике місто, але знаходячись в такій бульбашці соціальній, де люди займаються культурними проєктами та не тільки, я бачу велику включеність в допомогу ЗСУ, ТРО, НГУ, всім нашим військовим. Так, я бачу, що, в принципі, моє коло спілкування, вони так чи інакше, кожна людина залучена в цю допомогу, оскільки ми всі хочемо, щоб скоріше настала наша перемога, і щоб всі наші військові повернулися живими і неушкодженими. Так. Анонсуйте, будь ласка, різдвяний ярмарок, де, коли та у котрій він відбудеться, і яка вартість квитка, можливо, там є особливі критерії, для когось вхід безкоштовний. Так, він ярмарок відбудеться 23 грудня, це вже в суботу, післязавтра, в Палаці культури Саксагань. Початок з 14-ї години, триватиме це все яскраве дійство декілька годин, годин 5, тому буде можливість побувати на всіх локаціях, все пощупати, з усіма поспілкуватися, познайомитись. Вхід, благодійний внесок 150 гривень. Для військових та внутрішньопереміщених осіб ми завжди робимо безкоштовний вхід. Зрозуміло, і чекаємо. Дякую.
Дякую. Пані Олено, чому важливо, на вашу думку, проводити подібні заходи? Чим це є особисто для вас та інших учасників цього дійства? Проводити культурні заходи, коли ми знаходимося в тилу, в тилових містах, дуже важливо, оскільки культура є частиною гібридної війни, це наш супротив російській агресії, і ми не можемо допустити, щоб виник культурний вакуум, оскільки ми знаємо, чим він тоді заповниться російськими наративами. Ми укріплюємо нашу культуру українську саме, як порода, ми дуже підтримуємо людей в їх намаганнях переходити на українську мову, знати більше українське слово, спілкуватися українською мовою. І, звісно, тут великий момент, що ми в основному діємо як на локальному рівні, тож ми запрошуємо до участі наших локальних артистів, надаємо їм змогу предоставити свій авторський матеріал для більш широкого загалу, отримати якийсь зворотній зв'язок, розвиватися в цьому. Кожен раз ми думаємо над новими форматами, як можна ще різнобарвити наші події, щоб можна було залучати якомога більше цікавих людей. Дуже, мені здається, важливий момент в тому, що оскільки ми робимо це як волонтери, ми також промоутуємо волонтерство і на цьому рівні. До нас долучаються допомагати в різних моментах зі спільноти наші друзі, і старі, і нові друзі. І вони волонтерять як в культурній сфері, так і для ЗСУ. І це все знаходиться в нерозривному зв'язку. Тому ми цілком розуміємо, що культура зараз стоїть на плечах наших захисників та захисниць, і як культурні діячі ми робимо ці заходи обов'язково благодійними для допомоги ЗСУ. Нашим Дякую. Силам оборони. Дякую, дійсно, разом до перемоги ми віримо і знаємо, що наступний рік точно буде переможним і всі наші захисники і захисниці повернуться додому. Нагадую, ми сьогодні говорили про різдвяний ярмарок для допомоги Збройним силам України, який організовують у Кривому Розі. З нами на відеозв'язку була співзасновниця громадської організації «Порода» Олена Джуріна. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.